Життя Тимофія Пухальського обірвалося 11 січня поблизу села Славне Мар'їнського району. Під час розмінування території практично в руках хлопця зненацька детонувала міна. Військовослужбовець загинув на місці. 4 лютого йому виповнився 31 рік, а 26 січня він мав одружитися зі своєю коханою Ганною. Вона, близькі та друзі Тимофія, а також бойові товариші сьогодні прийшли провести його в останню путь. Сьогодні ми прощаємося з вами з солдатом. Солдатом, который в 2015 году был призван по мобилизации Ингулецким военкоматом города Кривого Рога и в 2017 году заключил контракт с вооруженными силами Украины. Тимофей вырос и воспитывался в городе Кривой Рог бабушкой. К сожалению, так сталось. Близких у него на сегодняшний день никого нету, кроме жены, которая проживает в городе Мирноград. И так случилось 10 дней. 10 дней, и они могли бы расписаться. Пам'ять загиблого вшанували і представники Мирноградської міської влади на чолі з мером міста Олександром Брикаловим. Словами не передати ту біль та тугу, яку зараз відчувають близькі загиблого, його побратими. Цей сум розділяє усе наше місто. Життя пішла чудова молода людина, яка стала взірцем хоробрості та відданого служіння батьківщини. Під час прощання з Тимофієм Пухальським про його нелегку долю та справжній дух патріотизму розповіли його бойові побратими, з якими останні місяці він пліч-опліч захищав рідну землю. Йому залишилось буквально 2 дні, і він би поїхав в відпуск. Він старався, як мог. Простіть нас, що не уберегли. Простите, земля ему пухом. Залпом. 200. 20. 20. Поховали Тимофія Пухальського на Мирноградському кладовищі Степове.